Доброго вечора, Жанна. Дякую за можливість спілкуватися в нашій студії сьогодні. І сподіваюся, що розмова буде цікавою нам обом і нашим глядачам, безумовно, теж. Перше, про що я хочу вас питати, ви самі автівку водите як водій? Доброго вечора. Так, я вожу, але я більше провожу часу на пасажирському сидінні, оскільки не можу відволікатися там на дорогу, в мене інші трошки свої завдання. Але так, я вожу і я бачу, в якому стані перебувають наші дороги. Саме тому вас покликали, тому що традиційно, коли сніг сходить, стає видно усі недоліки, включно з тими, які за зиму утворилися на дорожньому полотні. Я теж водій, і часом буває, я, добираючись з пункту А в пункт Б, згадую такі слова, я навіть не знала, що я їх знаю, знаєте. Я думаю, що чимало людей, які водять авто, зараз теж свою лексику припорошують подібними термінами, тому що реально є ділянки дороги, де проїхати дуже складно. Тому сьогодні будемо говорити про те, як буде житися автолюбителям найближчим часом. І почну я ось із чого. Я вважаю, що наші дороги далеко не в найкращому стані. Я слово «катастрофічний стан» не хочу вживати, але, скажімо, до ідеалу вони дуже далекі. Як вважаєте ви? Ну, власне, справи дійсно у нас досить критичні місцями. Якщо говорити комплексно по області, десь відсотків 75-80 – це дороги практично в критичному стані. Як бачите, ми лише останні 6 років ведемо ремонти напрямками. Тобто ми не працюємо там 1 кілометр, 2 кілометри, а просто беремо від точки А до точки Б цілу дорогу. Тому зараз, за нашим амбітним планом, цього року ситуація зміниться кардинально. У нас великий обсяг робіт заплановано на державній мережі доріг. І ті територіальні дороги, які більш уражені ямковістю, на які дуже довго не виділялися кошти на ремонти взагалі, вони теж у нас є в планах, вони в нашому полі зору. Тобто ми потихеньку виходимо з цієї критичної ситуації і відновлюємо мережу доріг. Схема роботи буде якась трохи інша. Ви сказали, що працювали останній період часу за ідеєю велика ділянка. І от, скажімо, догнали об'єкт, зайнялися іншим, або якщо це можливо, там паралельно займалися двома, тому що це ж ресурси, потужності, десь їх треба брати. Зараз щось зміниться? Зміниться лише те, що ми нарощуємо потужності. Якщо ми працювали там одна-дві дороги, то цього року обсяг значно більший. По-перше, виріс кілометраж, який ми плануємо відновити. По-друге, це комплексний підхід до роботи, до ремонту мостів. Вони у нас не ремонтувалися взагалі, там один на рік, два – це максимум за останні 10 років. То цього року ми ремонтуємо їх 17. На території Кіровоградщини? На території Кіровоградщини, так. А якого вони значення? Більша їх частина, вони знаходяться на дорогах державного значення. От, наприклад, на дорозі М12-3 Тернопіль-Кропивницький Знам'янка та на М04, це так званий новий маршрут М30, який поєднає схід-захід і має бути вже відновлений до 30-річчя Незалежності України. Лише на цьому маршруті у нас 8 штучних споруд – це мости і шляхопроводи. Це дуже великий обсяг робіт. По-перше, якщо робота на шляхопровіді – досить складно, оскільки тут треба в тандемі з залізничниками. Треба отримати якесь вікно, коли вони знімуть напругу і не будуть пускати залізничний транспорт. Ми в цей час зможемо працювати. Це дуже мало. Це 2, максимум 3 години вони нам дають на добу. Розуміємо, що за цей період часу важко зробити якийсь великий обсяг робіт, але ми... Я знаю, що це була складна історія, коли будували арку в Кропивницькому, і там теж треба було домовлятися з залізничниками. Вони навіть виставляють, так би мовити, прайс своїх втрат на той період часу, поки дорожні служби займаються своїми справами. Це ціла епопея була, доводилося міністерство підключати для того, аби це стало можливим. Так само відбувається і у вас? Так, ми домовляємося попередньо з залізничниками і про розмір цих вікон, і про компенсацію тих втрат, які вони за цей час понесуть, поки будуть простоювати їхні потяги. Ну, власне, зараз я можу сказати, що ми нібито знайшли якусь спільну точку зору і максимально швидко виконуємо ті поставлені задачі, аби до осені ті мости, які у нас знаходяться над залізницею, виконати. Угу. Зараз питання як від користувача, а далі теж знову будемо говорити про глобальні речі.
окрім залізничників, ще, мені здається, треба звернути увагу і на пересічного споживача, автолюбителя. Чому так каже? Тому що був ремонт мосту на об'їзній з боку Соколівки, і там дуже мало було знаків, які би пояснювали тим, хто не місцевий, що там немає проїзду. Там місцями навіть, я знаю про це, тому що я маю там дачу, я туди часто їжджу. І там була проблема, там важковаговики, от ті, хто везе різні вантажі, у них прямо там колапс був, тому що ні розвернутися, ні роз'їхатися. Хто стежить за цим, аби в цей період часу було зручно кожному, хто сідає за кермо? Схему об'їзду закритого об'єкту ми розробляють наші проєктанти, які ми замовляємо проєкти, вона погоджується з управлінням патрульної поліції, з нашим, зі столичним. Якщо об'їзний шлях проходить місцевими дорогами, то ми, звісно, обговорюємо з балансоутримувачами цих доріг. Якщо це комунальні дороги, селища, то ми це проговорюємо із владою на місцях. Тобто все це повідомляється. Щодо наявності знаків, так, проблема там була. По-перше, мало хто звертає на них увагу. От вони розставлені згідно схеми. Так, на в'їздах мало звертають уваги. Це перше. Друге, їх просто знімають або зносять, аби собі таким чином трошки полегшити рух. Та сама ситуація у нас зараз відбувається по Великій Висці. У нас там теж перекрито рух, але все ж таки великоваговики, вони ігнорують ці знаки, вони їдуть напряму, розбиваючи дороги, які йдуть по селищу. Буквально минулого тижня, минулої п'ятниці, ми зустрічалися з населенням за участі першого заступника голови облдержадміністрації, представників поліції, представників нашої підрядної організації, шукали вихід з цієї ситуації. То місцева влада там вона прийняла рішення, вони поставили там бетонні блоки, аби не так допустити зробили проїзду. В випадку, про який я вам розказую. Так, просто поставили. Вони це зробили. Ми не можемо на це вплинути. Ми не можемо сказати, що це не можна або дозволити це. Ну, це їхнє рішення, бо це їхня власність. Але знову таки, якщо є якась культура у водія, він буде зважати на знаки. Да, це більший кілометраж, але. Ну, так треба. Треба чимось інколи жертвувати. В тому випадку, про який я вам кажу, не поінформованість була зачасту проблемою, а не, скажімо, нехтування тими знаками. Можливо, їх було замало або ще щось. Тут, очевидно, треба апелювати не тільки до вас, а й до Нацполіції чи патрульної служби, яка має стежити за порядком на дорозі. Тому що цей нюанс створював місцями навіть аварійні ситуації. Я вже не кажу про те, що ці хлопці бідні не знали, куди діватися з тими автівками величезними. Там ні розвернутися нічого. Очевидно, треба звертатися і до патрульної так, служби. Так, зараз ми звертаємося до патрульних. По можливості вони виставляють свої екіпажі, які контролюють. Але ж ви розумієте, що ми не можемо на кожному перехресті, звідки можна заїхати, поставити патруль. Угу. Так? Домовитись, щоб нам поставили там патруль. Хоча б на якомусь ключовому. Ключові періодично вони стоять. І хоча вже досить давно закритий рух і стоять там патрульні, все одно ми їдемо на об'єкт, ми бачимо, що вантажівка заїхала, її поліцейські розвернули. Знову ж таки, але ж вони не з'їхали одразу, вона проїхала там 30, 40, 50, 60 кілометрів. Uh-huh. А на цьому відрізку є знаки встановлені, що от Велика Виска, вона закрита, не їдьте. Про те, які саме дороги ремонтувати, чи які мости, чи які об'єкти. Інспекцію робите ви, потім подаєте відомості на Київ і рішення ухвалюється там, чи територіально ми ухвалюємо це? Ми приймаємо спочатку рішення для себе. Ми інспектуємо кілька разів на рік ті дороги, ми перевіряємо, який там трафік. І дороги з найбільшою навантаженістю і найбільшою ураженістю, вони у нас є пріоритетними. Тобто, якщо це магістральна, який там 10 тисяч автомобілів за добу проходить, звісно, вона у нас буде в пріоритеті. Потім ми ці плани, всі ці розрахунки подаємо на затвердження в Київ, вони знову ж таки їх проглядають, аналізують і вже тоді згідно постанови виділяють фінансування на той чи інший об'єкт. Нещодавно наш колега Ігор Філіпенко зробив цілий фоторепортаж про те, як виглядають дороги в Кропивницькому. Я розумію, що швидше за все це питання до самого міста, аніж до вас, але в цілому, чи існує між вами співпраця, чи надаєте ви таку допомогу саме на території міста? Тому що є, наприклад, та ж вулиця Чорновола, яку перекопують без кінця і краю, тому що там комунікації прокладені. Ну, це супер проблема в серці Кропивницького.
Ви взагалі не дотичні до цього? Ні, ми не дотичні. Це комунальні дороги. Ми з ними, ми не можемо їх контролювати чи щось до чогось їх там змушувати, чи щось рекомендувати. Ні, абсолютно. Лише якщо ми там проводимо на своїй дорозі якісь ґрунтовні роботи, вона співпадає з комунальною ділянкою, тоді ми звертаємося до представників місцевої влади, що от ми проводимо, давайте якось спільно, аби вона не випадала з загального контексту ремонту. Тобто таким чином, да, ми співпрацюємо, ми спілкуємося. Якщо ми пускаємо там через якесь місто об'їзний рух легкового транспорту, ми також домовляємося з містом, щоб частину, яка частину коштів, що закладено на ремонт, пустити на відновлення цієї об'їзної дороги. Бо скільки ж вона буде там збільшення, збільшиться на неї навантаження, збільшиться потік транспорту, і, звісно ж, треба буде її відновити. В такому плані ми співпрацюємо. Що стосується ОТГ, які ваші з ними взаємини? Це теж абсолютно їхня справа, дороги на їхній території? Ну, у нас є чітко визначені дороги, які в нашому відомстві. Угу. Це дороги державного значення з індексами М, Н, Р і Т-шки. Вони всі наші. Частина якихось доріг проходять територіальними громадами. Якщо, знову ж таки, виникає питання перекриття руху чи обмеження руху, звісно, ми тримаємо діалог з цими представниками територіальних громад, з представниками якихось їхніх активістів, аби знизити градус напруги серед населення, щоб вчасно донести, пояснити, і щоб не викликало якогось колапсу, щоб не виникало, щоб не приїхав, став і а куди далі. Тобто ми намагаємося, щоб ОТГ в своїх територіях пояснювали, чому так і скільки це триватиме. Ми поговорили з вами і стало ясно більш чітко про те, які саме дороги ремонтуються і як відбувається алгоритм. Тобто ви інспектуєте, потім подаєте цю інформацію на Київ, потім рішення ухвалюється. Проєкт «Велике будівництво» має в собі і складову будівництва доріг. Це якісь нові дороги, чи те, що було почато, взято теж до уваги і продовжено цю роботу? Як сформувався оцей пакет, який увійшов до проєкту «Велике будівництво»? Звісно, продовжується те, що розпочато. Минулого року в рамках проєкту «Велике будівництво» ми відремонтували повністю дорогу Н23 Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя. Це 81,6 кілометра. Якщо вона була повністю непроїзною, то зараз вона в прекрасному стані. Не скрізь ще завершені роботи, об'єкт перехідний, там ще залишаються роботи по узбіччю, там довстановлюються знаки, після зими там вирівнюється трохи, бо ґрунт просів. Цього року в рамках великого будівництва ми працюємо на М12, минулого року також ми її розпочали, ця дорога на Умань. Минулого року ми вже розпочали на одній ділянці ремонт, цього року ми продовжуємо і охопимо її по всій протяжності в межах області. Зараз роботи тривають на відрізку від Новоархангельська до промислової зони Кропивницького. І найближчим часом ми приступимо до роботи від Кропивницького до Знам'янки. Відповідно, на ці всі протяжності, всі, які мости на ній є, вони також будуть виконані. Також ми продовжуємо ремонтувати об'їзні дороги Кропивницького. От той, що ви говорили, міст біля Соколівського, там частина дороги вже у Верхньому Шарі 5 кілометрів. Плануємо ще 11 кілометрів доробити по південному обходу і по північному, що співпадає з М12, також ми плануємо всю відремонтувати. Це майже 50 кілометрів. Тобто і під'їзд до Кропивницького у нас буде комфортний, і його об'їзд також ми відремонтуємо. Я, знаєте, чому питаю? Бо таке буває, що ремонтували, а потім просто табличку поставили, що це в рамках великого будівництва. Але, в принципі, в цілому ця дорога і так мала би бути відремонтована. Тобто це швидше піар-акція, чи дійсно, реально було проінспектовано ще раз дороги і виділено чималу суму коштів. Зеленський обіцяв, що буде відремонтовано 4,5 тисячі кілометрів доріг в контексті цього великого будівництва. Ну, це дійсно значуща програма. По-перше, вона збільшила наші і фінансові можливості, і наші потужності. Тобто ми можемо охопити більший кілометраж, ми можемо зробити більше. Якщо раніше у нас фінансування було досить скромне, і ми там вибирали вже, який, з чого почати, з якої ділянки, то зараз ми беремо маршрут і ремонтуємо його від точки А до точки Б, тобто повністю. Плюс це значний розвиток територіальної мережі. Якщо вона там 30-35 років ніхто на неї не зважав, там як вона побудувалася, ямковою в крайньому випадку, то зараз ми також відновлюємо маршрутами і ці дороги.
Тобто це дуже ґрунтовний обсяг робіт. Якщо порівнювати, то грошей стало більше. Звісно. З державної скарбниці. Так. Наряду з цим, при тому, що усі ми, або пасажири, або водії, але все одно користуємося дорогою, ми чуємо і негативні відгуки відносно ідеї будувати дороги зараз, коли в країні є проблема ковіду, пандемії. І часом звучать звинувачення на адресу влади, що кошти вибираються з ковідного фонду, аби встелити асфальтом Україну, що теж добре, але типу не зараз, а треба орієнтуватися на інше. Знову ж таки звинувачуючи в тому, що це намагання розпіаритися і отримати якісь політичні дивіденди, бонуси. Ну, дивіться, аби вчасно швидка могла дістатися до пацієнта. Треба дорога? Треба. Дуже багато таких моментів було раніше, да, от, наприклад, взимку, коли швидка не могла до діалізників доїхати, там десь застряла в багнюці, там ще десь. Ми відновлюємо найкритичніші моменти, аби налагодити і якісну роботу медичної служби, і щоб інфраструктура наша полагодилася, а це, звісно, ще й інвестиції в область, це якась уже привабливість регіону. Я не можу сказати, що ми там забрали кошти фонду. Якщо говорити безпосередньо про нашу службу, то аналізуючи фінансування минулого року, у нас менш ніж 20% від загального фінансування це склали кошти так званого ковідного фонду. Але знову ж таки, треба дивитися, що саме включає в себе ковідний фонд, на що передбачені ці кошти. Ви там маєте на увазі, що є статті, які не передбачають лікування безпосередньо, а якісь там... Це ж не лише там купівля ліків. Альтернативні матеріали. Так, звісно, це і в тому числі і будівництво доріг. Жанна, кожен голова ОДА, який приходить до влади, завжди говорить про те, що він буде ремонтувати дороги, а потім говорить, що він їх ремонтував і називає, які саме ділянки. Ну, це така популярна тема, тому що. І мені цікаво, в принципі, має значення місцева влада, маю на увазі вплив якийсь на процес, має місцева влада? От чому я кілька разів у вас питала, як відбувається алгоритм ухвалення рішень, що саме і де буде ремонтуватися? І чи можна взагалі мати, ну, скажімо, там своє лобі десь, аби Кіровоградщині перепало більше, да? Ну, в хорошому розумінні цього слова. Ну, тут важко сказати щодо лобіювання. Я би сказала, що ми працюємо зараз в комплексі, оскільки в обласної влади в рамках великого будівництва своя програма, в нас своя програма. Там вони будують, відбудовують школи, садочки, медичні заклади і так далі. Звісно, добре, коли це все йде в тандемі і там відкривається тут медичний заклад, ми робимо до нього якісний під'їзд. Відкривається школа, ми робимо маршрут для тобто шкільного автобусу. Тобто інфраструктура створюється логічно, а не дорога, яка веде в нікуди. Да, да. Це єдине, де ви співпрацюєте? Чи в цілому голова ОДА може впливати на те? Ну, ми радимося. Більше доріг відремонтовано чи менше? За сприяння ОДА, да. Ми не фінансуємося з ОДА. Тобто, якщо говорити якогось такого впливу, ні, ми прислухаємося до рекомендацій. Вони прислухаються до наших рекомендацій. Тобто, ми комбінуємо свої плани. От ми робимо тут, щоб це якось стикувати по часу. Да? Щоб ми зробили дорогу, і поки ви там щось відкриєте, вона вже розвалиться. І навпаки, розумієте? Тобто хіба що в цьому контексті? Так, у нас є співпраця абсолютно налагоджена. Вони контролюють, вони десь там нас підганяють, десь ми їм щось говоримо, там підкажіть, допоможіть. Да? Там. Співпраця є, і це дуже добре, це якісно впливає на виконання нами робіт. Знову ж таки, досягти якихось домовленостей з ОТГ нам теж допомагає обласна влада. Там чи навіть в селах, чи в містах буває важко досить знайти спільну мову. Нам в цьому допомагають. Ви сказали, що збільшились фінансові можливості, але, як ми розуміємо, може бути там мільйони мільярдів, а якщо немає ким, кому працювати, то процес не просунеться. Я маю на увазі потужності технічні, я маю на увазі людей, чи нам вистачає будівельників, тому що знаю, що були періоди часу, коли кошти були, а не було просто кому будувати. Ну, зараз наш ринок відкритий і для міжнародних компаній, які будують в світі, не лише це не монополія, як раніше була, коли у нас були лише облавтодори і там одна-дві приватних компаній. Зараз ми таким чином прописуємо умови на торги, що ми намагаємося залучити компанії з досвідом і з потужностями, щоб вони могли у визначені терміни виконати той обсяг робіт, який заявлений. Це і люди, це і техніка, це і наявність в доступності асфальтних заводів, щоб не була логістика якоюсь примарною і просто гроші в нікуди. Тобто ми ставимо свої умови, і люди заходять. Наприклад, у нас минулого року працювала
і зараз працює турецька компанія «Онур». У нас працює спільно німецько-українське підприємство «Автострада». Хто ще зайде на торги, ми ще ж торгуємо багато об'єктів, не знаю. Ну, тобто ми відкриті. І наші флагмани нашого вітчизняного дорожнього будівництва також працюють. Тобто потужні компанії, які справляються з поставленими задачами. В цьому проблеми немає. Наскільки тендери є відкритими? Тому що всі ми розуміємо, там, де великі гроші, там завжди є спокуса якось так провести тендер, аби задоволеними залишилось якомога більше людей в його результаті. Хто стежить, окрім вас, за тим, аби чітко дотримано було всіх вимог? Ну, є ще антимонопольний комітет, який не пропускає. Тобто у нас пройшли торги, ми переглядаємо, вивчаємо документи, ми вивчаємо гарантійні листи. Юридична служба тут підключно працює. От щодо того, що контролю, є такі компанії, на жаль, які зривають торги, от маленькі, і вони там пішли, поторгувались, там пішли, поторгувались. Вони нічого не виграли, оскільки в них не вистачає там потужності, чи, можливо, в них якась репутація. Це, до речі, для нас теж дуже важливо, щоб компанія була з репутацією. А ми втратили час. Оскільки там 30, там 40 днів, там ще 10 днів на вивчення. І це дуже багато, оскільки ми стислі, у нас сезон стислий, ми не можемо цілий рік працювати. Є ще такий фактор, як погода і температура, коли ми не можемо там наносити, класти асфальт, наносити рознитку чи ще щось. То ми намагаємося прописати одразу умови так, аби заходили компанії, які можуть їх виконати. Репутація має значення, так ви сказали? Так. Тобто, якщо, наприклад, буде відомо про якісь там скандальні речі, пов'язані з тією чи іншою компанією, ви з нею не працюєте, ми на це зважаєте? Ми можемо оскаржити. Бо є прецеденти, таке траплялося? Власне, поки що в нас не було. У нас минулого року були затяглися торги, там одна компанія оскаржувала. Врешті-решт ми таки проторгувалися, вийшли на будівництво в серпні, а не в травні, як планувалося. Дуже багато втрачено. Так, дуже багато втраченого часу. Але поки що у нас претензій до підрядних організацій, які у нас працюють, немає. Тобто ми бачимо, що дороги пережили зиму нормально. То, що ви говорили, зі снігом зійшов асфальт, так він зійшов, але там, де дороги не ремонтувалися 20-30 років, оскільки ця зима була досить складною і просто катастрофічно збільшилася ямковість. Що на це впливає? По-перше, впливає вологість і перепади температур. Чим більше плюс-мінус, тим швидше йде руйнація. Цього року у нас там кілька разів перепадала температура за день, не говорячи вже за місяць. То проблема така є. Але я ж кажу, що ми намагаємося або накривати картами, тобто ми потихеньку відходимо від ямкового. Там ми робимо його там, де це критично необхідно, але ми намагаємося або накривати крупними картами, або хоча б захисним якимось шаром, аби вони достояли, доки ми проведемо на них чи капітальний ремонт, чи реконструкцію. Технічні нюанси. Є прецеденти, окрім країн колишнього Союзу, де здійснюють ямковий ремонт? Ямковий ремонт здійснюють скрізь. Що це взагалі просто за диво таке? Це просто аварійні заходи, які покликані забезпечити безаварійний проїзд і для того, аби зупинити руйнацію покриття в цілому. Це абсолютно нормальне явище, просто у нас воно набуло такого негативу через свої масштаби. Якщо в світі це деінде, тобто там поїхали, це якась тимчасова міра це до того моменту, поки не буде адекватно зроблено. Це тимчасова вимушена міра, тому він і називається аварійний ремонт. Угу. Взимку ми робимо холодним асфальтобетоном, всі кажуть, він вилітає. Так, він вилітає, в нього гарантійний термін 2-3 місяці, аби на час його дії могла машина перерейсуватися нормально і безпечно. Що стосовно гарячого асфальтобетону, який ми проводимо влітку, там він тримається рік. Чи працюють пневматичні машини, які там задувають сумішами тріщини. Це, знову ж таки, це вимушена аварійна міра. Mm-hmm. І ми потихеньку від неї відходимо, оскільки ми намагаємося працювати капітально або поточним середнім ремонтом. Словом, це ми від бідності, так? Тому що немає грошей зробити так, повністю ремонт. Дуже багато років дорожня галузь фінансувалася за остаточним принципом. Ну там, що вам залишилось, туди про вартість одного кілометру дороги ходять взагалі легенди. Це дуже дорого.
От зараз деякі цифри, якщо я буду помилятися, ви мене поправте. Значить, на урочистому відкритті одного з напрямку голова Укравтодору зауважив, що у відомстві розраховують на термін експлуатації дороги в межах 17 років. Якщо співставити з вартістю ремонту цієї дороги, це 1,7 мільярда гривень. Тобто виходить 100 мільйонів на рік. Ну, це велика сума. Як можна підвищити термін експлуатації і зменшити вартість дороги? Які складові таких великих сум? Ви зараз говорите про дорогу в цементобетоні. Такі суми. Ми поки що ми працюємо в асфальтобетоні, тут суми значно менші. Якщо 18-19 рік у нас, наприклад, ми ремонтували Н-14, знову ж таки, дорога на Миколаїв, про яку ви щойно сказали, у нас вартість одного кілометра була десь 17 мільйонів гривень. Зараз ми ремонтуємо М-12. Ціни зросли, і у нас орієнтовно вартість одного кілометра 25-26 мільйонів. Що входить у вартість? Це не лише люди, не лише асфальт. Це енергоносії, це логістика, це транспорт, це податки. Все це розраховується. Розраховується проєктними компаніями, які створюють ці проєкти, проєкти ремонту. Враховуються також географічні показники. Так? Якщо у нас в області є свої піщані кар'єри, то буде стояти умова, щоб матеріали брали з найближчих джерел, щоб не везли їх там десь. Заощадження на логістиці. Так, так. Тобто прораховують це все і виходить отака от сума. На деяких проєктах вона збільшується, на деяких зменшується. Все ж таки залежить від того, що закладено в ремонті. Якщо це у нас є зміцнення конструктиву шляхом холодної регенерації, це одна сума. Якщо це безпосередньо на дорозі відбувається, це одна сума. Якщо знімається фрезою покриття і потім вже йде на виготовлення суміші на завод, це вже інше. Там є там вибірка печін чи нема вибірки печін, на це також впливає вартість. Тобто ці 5 кілометрів можуть вартувати 25 мільйонів, а інші 5 кілометрів можуть вартувати 26 кілометрів. 26 мільйонів. Ну, тобто все прораховується індивідуально. Щодо експлуатації, гарантійні терміни, якщо, знову ж таки, 18-19 рік ми працювали поточний середній ремонт, там були гарантійні терміни, вимога до гарантійних термінів 8 років. Далі вже після цих 8 років ми можемо, знову ж таки, виконувати чи капітальний, чи поточний ремонт. Зараз у нас 5 років. Стоїть 5 років, оскільки дуже велике навантаження, і це не нове будівництво. Тобто у нас є вже якась основа, на якій ми працюємо. Проведені прорахунки, і тому це йде вже 5 років. Знову ж таки, що таке правильна експлуатація? Це взагалі окрема тема, це біда. Так, це і обробка правильна, і проведення ж тої поверхневої, наприклад, обробки, якщо з'явилися десь там якісь тріщини, чи ще там щось. Ну, дуже багато факторів, які впливають на... Перевантаження трас. От ми ж багато про це розказували в інформаційних своїх програмах, особливо влітку, особливо після того, як закінчили жнива і машини везуть збіжжя, то це величезна проблема, коли руйнація відбувається за рахунок перевантажених авто. Чия це задача – слідкувати за тим, аби на дорозі такого не було? Ну, у нас є таке відомство, як «Укртрансбезпека». Власне, це їхня основна функція. Що стосовно нас. Минулого року ми влаштували на двох дорогах два комплекси автоматичного зваження у Русь, так звані ВІМи. Один влаштований на дорозі Н04 Знам'янка Олександрія Дніпропетровська. В тому напрямку. Да. Ця дорога у нас була відремонтована 15-й, 16-й, 17-й роки. На 3 роки ми її ремонтували. Інший ми поставили в Бережинці на Н23. Минулого року ми її ремонтували, поставили цей комплекс. Зараз вони поки що працюють в тестовому режимі. Сподіваємося, вже десь з червня вони запрацюють на повну потужність, так як треба. Що це таке? Цей комплекс дозволяє уникнути людського фактору. Тобто їде транспортний засіб і в Русі заміряються його параметри, його вага, перевищення швидкості і так далі. Все це фіксується,
інформація подається на окремий пульт і потім вже до відповідних структур, які повинні контролювати це питання. Цього року ми плануємо ще два такі комплекси встановити. Запрацюють повноцінно вони в 2022 році. І потихеньку ми хочемо на всіх в'їздах, виїздах з області, на основних магістралях встановити отакі от комплекси автоматичного зваження. Крім того ж, у нас є майданчики для зваження для пересувних вагових комплексів, які є на балансі Укртрансбезпеки, які один там є на балансі облавтодору, вони працюють. Це теж питання, яке для нас досить серйозне. Оскільки ми не можемо впливати, ми рекомендуємо, поставте тут, будь ласка, да, там, але ми не можемо якось присікати, да? Ми не можемо вплинути там, чи заборонити рух, чи так далі. І ми це не можемо, добровільна така історія. Да, і ми не можемо змусити водія пройти це зважування. Дуже часто вони просто от під'їхали до комплексу або поїхали, об'їхали селом, там закликали ще одну машину, ну там, можливо, перевантажили трохи, відсипали того збіжжя і так далі. Знову ж таки, це треба апелювати до поліцейських, так, до патрульної служби, які можуть на це впливати, чи не можуть. Ну, якщо ви бачили, де працюють комплекси, там працює і дорожній представник, і представник Укртрансбезпеки, і представник поліції. От у нас важелів впливу немає. Важелів впливу є у представника Укртрансбезпеки і у представника поліції. Ви сказали про те, що є термін експлуатації дороги, там, скажімо, 5 років або 7, ну, залежно від того, як вона виконувалась, технічні її параметри. Коли, наприклад, ще 5 років не минуло, а дорога вже неякісна, хто і до кого має можливість звернутися і, не знаю, змусити відповідати тих, хто неякісно побудував дорогу? І чи були подібні прецеденти на Кіровоградщині? Це гарантійні зобов'язання наших підрядників, які виконуються, все прописано в договорах. Якщо на час, за час оцей, який передбачено, цих термінів, пошкоджується покриття, з незалежної від експлуатації причини, тобто, що ми виконували все, що треба, воно все ж таки зруйнувалося, то підрядник за власний рахунок повинен виконати, там, здається, в 10 чи 20 денний термін виправити ситуацію. Якщо я не помиляюся, у 18-му чи в 17-му році там ми ремонтували М04 і частину дороги укатали уже верхнім шаром, і з'явилися на ній тріщини. Ну, щось не те було з бітом. Там, там десь метрів 500 така діляночка була. То оперативно навіть ми не писали ніяких офіційних листів, ми переговорили з підрядником, він каже, да, ми бачимо, дійдемо вже цю ділянку до кінця і повернемося, її переробимо за власний рахунок. Тобто, поки це була що... ваша ініціатива? Так, це була наша ініціатива. Ми їм показали, вони не заперечували. Тобто... І в перспективі ви за цим наглядаєте. Це має бути ваша ініціатива, так? Не може, наприклад, водій написати скаргу кудись вам чи в якийсь інший орган про те, що от ця дорога збудована 3 роки тому, а на ній вже є ями, яких поки що ще, ну, за проєктом бути не повинні. До речі, про водіїв, про комунікацію. Ми відкриті, до нас пишуть, телефонують. У нас є цілодобова диспетчерська лінія, куди нам телефонують. У нас є сторінка у Фейсбуку, у нас є сайт, і там є окремо електронні звернення громадян, плюс нам пишуть просто на пошту. Тобто водії мають важелі впливу. Вони можуть написати, от така-то дорога, така ділянка, от там таке-то. І потім уже реагуючи на це звернення, наш інспектор відділу технічного нагляду, за яким закріплений даний об'єкт, він виїздить, перевіряє, якщо там дійсно є якісь руйнування, виміряє. Складає акт дефектів і потім... Тобто це ефективно? Дзвонити, звісно, писати вам – це ефективно? Ну, ті, хто нам пишуть і дзвонять, я думаю, вони бачать, що це ефективно. Ну, для мене головна, скажімо так, головне джерело новин про службу, в якій ви працюєте – це ваша сторінка в Фейсбуці. До речі, ви самі нею займаєтесь? І я займаюся, і наша прес-служба займається. Тобто ми намагаємося оперативно висвітлювати все, що відбувається у нас в нашому господарстві. Це і зимове утримання, і експлуатація, і велике будівництво. Тобто, чим більше ми скажемо, тим менше у нас запитають. І ми цим самим трошечки свій час економимо. Бо дуже багато потребує оце листування, потребує часу. Дуже багато. Інколи ми просто вже немає часу листуватися. Якщо там є в заявці якийсь телефонний номер, я просто телефоную напрямую. Тому і пояснюю, що, до чого і як. І для того, аби зменшити оці витрати
часу ми намагаємося максимально розповідати і показувати. Це і відеоролики, і фото, і просто текстова інформація. Ілюструємо картами, якщо десь якісь об'їзди, схеми і так далі. Для того, аби наш читач, користувачі доріг, вони могли чітко розуміти, що і як сьогодні. І ми практично в кожному там пості, да, ми повідомляємо, нагадуємо, у нас діє лінія, ви можете повідомити про то та про то. Угу. І це досить ефективно. Я не хочу жодним чином вас підозрювати у неправдивості або закритості, але, ну, наприклад, мені можна багато розказувати про те, як будуються дороги, вживати терміни, половину з яких я не розумію, коли ви говорите, і таке інше. Це, знаєте, як дома ремонт робити, до прикладу. Да? До тебе приходить прораб з ним, там, хлопці, які працюють, вони кажуть, знаєш, оце і оце ми отак зробимо, воно буде коштувати от стільки, то ми його зробимо от з того-то і з того-то матеріалу. Ну що? Хазяєчка, годиться. І ти кажеш, ну, як би да, тому що ти не експерт у цій справі. І аж поки не прийде хтось, хто плюс-мінус знається на цій справі так само, не буде, ну, скажімо так, рівного діалогу. Да? Тому хто є вашим альтер-прорабом, так би мовити, коли ви закінчуєте роботу? Є якісь незалежні експерти, які прийдуть, подивляться на дорогу, щось там заміряють, ну, як це зазвичай відбувається, і скажуть, окей, вони гарно спрацював автодор, тому що вони найняли якісних підрядників, тут у вас все добре, ні, нічого ніде не вкрали, нічого там, асфальт такого рівня, якого він має бути, і таке інше. Ну, у нас є кілька етапів контролю. І це не лише, коли ми здали, а в процесі від початку проведення підготовчих робіт. Почали вони рубати поросль, вже там працює наш інспектор. Почали вони знімати шар покриття фрезою, працює наш інспектор. Ну, це крім ваш інспектор. Крім того, у нас є лабораторія. Є лабораторія у підрядника. Все це актується, все прораховується, той же сколи, все інше, все воно має бути зафіксовано. Крім того, є державний контроль якості, які виїздять без попередження. У них є перелік об'єктів, на яких працюють. Я не знаю, вони чи таке є зараз. Міряють. Була така практика за президентства Порошенка і за уряду Гройсмана, коли іноземці перевіряли якість виконаних робіт. Він також проторговується. Тобто ця практика зберігається. Звісно, він проторговується. Це все тендер. От ми оголошуємо. Ми запрошуємо. Є бажаючі, приходять. Нема бажаючих, не приходять. Ну, цього року ми також там передбачили кошти, оскільки дуже великий обсяг робіт, і ми відповідаємо за ці кошти. І в наших інтересах, аби спрацювали якісно, щоб не доводилося оцієї писанини, тяганини з переробленням, з підтвердженням. А траплялося так? Ну, поки що не траплялося, поки я тут працюю, за час мого перебування у службі, поки що таких прецедентів у нас не траплялося. Угу. Тому ми намагаємося працювати так, щоб їх не було і надалі. Наближається літо, дорога на Миколаїв. Коли там вже нарешті переріжуть стрічку і вже офіційно ми вияснимо, що через Восіяцьке можна їхати? Ну, Восіяцьке – це не наша частина. Це не наша частина, це Миколаївська частина. Щодо нашої. Безпосередньо в нашій області ми виконали ремонт по Н-14 від Кропивницького і практично до межі. Ми його виконали 18-19 рік. Це був поточний середній ремонт і місцями капітальний. У нас залишилася лише одна ділянка від Бобринця до Китрисанівки, яка не зроблена, оскільки на той час ще не було, не пройшов термін її експлуатації, і ми не могли її підвести під поточний середній. Цього року ми її торгуємо, виконуємо там поточний середній ремонт, встановлюємо там ще один комплекс для зважування, той, що я говорила, це ж такий ВІМ. І по нашій області ця вся дорога буде проїзна. До речі, ще одна дорога на південь, да? Дорога на Миколаїв. Це так звана наша бетонка М-13, Кропивницьке-Платонове. Це через Мегію на Первомайськ. Ми її теж цього року плануємо розпочати. Це маршрут рейсових, до речі, автобусів. І це мега важливо для тих, хто живе на заході Кіровоградщини. Так, так, так. Це у нас одна з найвостребуваніших магістралей. На жаль, сьогодні вона в такому, ще не критичному, але передкритичному стані, тому якщо у нас пройдуть всі торгові процедури, як ми того запланували, то вже у вересні ми розпочнемо там ремонт. Це об'єкт перехідний на наступний рік, але вона наступного року буде вся в капітальному ремонті. Це більш ніж 72 кілометри по території нашої області. Це досить значущий об'єм роботи.
Дуже багато звертаються до нас і перевізники, і великовагаків, і пасажирського транспорту щодо неналежного стану. Але там бетонні плити. Угу. У них є, вони досить старі. Є така особливість, що коли перепаде температура, от влітку сильно спекотно, вони просто стріляють. І щоб їх не розбивати до кінця, да, ми там вживаємо якихось аварійних заходів і маємо ці ж бугри. Так? Угу. Ми залаштовуємо, щоб не було різких випадів цих плит, щоб автомобілі не розбивали собі колеса. Жанна, а який намір? Зняти цей бетон? Чи ви будете працювати з тим покриттям, що є, його поки що приводити до тями? Проекти в розробці я не бачила, але я так розумію, що, наскільки ми попередньо обговорювали, що ці плити будуть розбиватися, буде влаштовуватися основа, укріплюватися, аби відповідати тим навантаженням, які є сьогодні. Оскільки дорозі більш ніж 40 років, то вона розрахована зовсім не те, що ми маємо сьогодні. І потім влаштовувати, знову ж таки, верхній шар, мабуть, буде у нас гарячим асфальтобетоном. Щима, як ми працюємо останні, мабуть, років 10, от у нас верхнім шаром щима, це щебенево мастиковий асфальтобетон, він дає краще щеплення навіть при мокрій дорозі з колесом. І він легший в експлуатації і більш витривалий. Стали нову фішку використовувати, коли відбувається безвідходне, так би мовити, виробництво, так? Це новинка. Раніше просто згрібали все, що не треба, і десь там його вивозили чи дівали. Зараз, так розумію, переробляють і знову кладуть верхнім шаром чи якимось із шарів, так? Ви маєте на увазі, куди дівається все те, що сфрезерують так, з старого покриття? Так, те, що зняли. Оця відпрацьована частина, так званий скол, вона йде вся в переробку. Тобто йде спеціальна машина, ресайклер, воно там перебиває, додаються спеціальна емульсія, добавки, вони потім укладаються під асфальт, з асфальтоукладальника, ущільнюються кількома катками, і це така створюється подушка, це укріплюється основа. Вона досить стійка, і потім вже поверх оцього, як ви кажете, безвідходного виробництва, поверх вже стеляться два слої асфальтобетону. Перший десь 10-15 сантиметрів – це вирівнюючий шар дрібнозернистого асфальтобетону, і верхній шар – це 10 сантиметрів щема. Крім того, важливо зазначити, що на кожному об'єкті ми влаштовуємо дренажну систему для того, аби не було замочення дороги знизу, і вона не так руйнувалась. Бо дуже багато є моментів, де перемістилися, мабуть, ґрунтові води, що раніше там не було проблеми, а зараз постійно йде замикання ґрунту і дорога руйнується. Тому до цього моменту дуже такі у нас пильне ставлення. По кілька разів передивляємося, переміряємо, аби не було б ніяких підтікань, щоб не руйнувалося. Заощаджуєте гроші бюджетників? Звісно, ми працюємо за кошти платників податків. Ми є самі платниками податків, ми є користувачами цих доріг і в наших інтересах забезпечити якісне сполучення. Жанна, я вам дякую за розмову сьогодні і сподіваюся, що все заплановане вами буде реалізовано якісно, тому що ми всі, це інтерес нас усіх, аби Кіровоградщина, яка знаходиться в центрі України, була серцем логістичним, і це розширить наші можливості, ви вірно зауважили, інвестиційні в тому числі. Це важливо з багатьох точок зору. Тримайте нас в курсі. Ми готові бути вашим партнером. Дякую. Сподіваюся, що наші водії нас почули і будуть звертати увагу на знаки, там, де ми попереджуємо про об'їзди і таке інше. І знову ж таки, трішечки терпіння. Ми намагаємося охопити максимально багато в мінімальні терміни. Тому інколи доводиться чимось жертвувати. Дякую. Спасибі вам.